Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. В той час покликав Ісус своїх учнів і сказав їм: «Жаль мені цих людей, бо ось уже 3 дні, як вони зо мною, і не мають що їсти, а відпустити їх голодними не хочу, щоб, бува, не охляли десь у дорозі». Кажуть до нього учні: «Де нам узяти стільки хліба в пустині, щоб нагодувати стільки люду?» Ісус спитав їх: «Скільки у вас хлібів?» 7, кажуть, «і кілька риб». Тоді він велів людям сісти на землю, узяв 7 хлібів та рибу, воздав хвалу, розламав і став давати учням, а ті людям. Усі їли до наситу і назбирали куснів, що залишилося 7 повних кошів. Тих же, що їли, було яких 4000 чоловік, окрім жінок та дітей. І відпустивши народ, Ісус сів до човна і прибув в сторони Магдалинські. Це цілий тиждень, від неділі до суботи, неначе супроводжує нас тема цієї особливої ніжної турботи Господа про найбільші потреби людини, про першу потребу людини, а саме про голод. Сьогодні чуємо також у Євангелії, як Ісус є уважний до тих людей, які постійно збираються біля Нього і приходять до Нього. 3 дні йдуть разом з учителем. 3 дні є біля Нього, 3 дні слухають Його слів, 3 дні з Ним розмовляють, 3 дні між собою розмовляють про те, що почули чи правильно зрозуміли, дискутують. Цих 3 дні, вони не є марними. Були 3 дні з Господом. І, напевно, якщо Ісус спостеріг, що вже не має що їсти, тому що більше, ніж на цей час, ніхто й не передбачав брати їжі. Але не хоче Ісус, як турботливий Господь, відпускати людей голодними. Тому кличе тих, хто є Його співпрацівниками. Кличе учнів. Кличе неначе кожного з нас, які є співпрацівниками Господа в цей наш час. І каже: не хочу, щоб вони в дорозі охляли. Тому дайте їсти. І, звісно, учні, як завжди, повертаюсь так само, як і ми, кожен раз відразу починаємо рахувати те, що ми маємо, і починаємо бачити, що наші зусилля не є великими, не є значними для того, щоб могти цим зарадити. А тим самим показуємо, що не довіряємо Богові. Або вже навіть забули про те чудо розмноження 5 хлібів для 5000 людей. І тут Ісус їм показує ще більше. Людей є, хоча і натовпу, людей є менше, то хліба збирають повних 7 кошів. Означає повноту, означає достоту. Тобто залишилося ще більше, аніж потребували. Ще більше означає, можна запросити ще когось. Можна ще долучитися до цієї справи, роздати хліб, який Господь поблагословив, розламав і подав своїм учням. Сьогодні Євангеліє між словами Ісуса до учнів і між конкретними діями учнів бачимо, неначе це запитання, яке стоїть. Чи довіряю Господеві? Скоро посилає ту чи іншу ситуацію. Означає, що дає нам також все необхідне, щоб в ній діяти. Якщо дає, показує нам немочі, слабкості чи потреби інших. Цим самим показує, що ми маємо для цього ресурс, щоб допомогти. Єдине, що нам може бракувати, так як апостолам, це віри, що не забракне, віри, що Господь помножить, що Господь дасть все, що необхідне. Господи Ісусе Христе, в щоденному житті маємо також чимало хлібів, тих дарів і талантів, які Ти дав. І в щоденному житті також зустрічаємо людей, які є спраглими і голодними Тебе, Твоєї ніжності і Твоєї ласки. Допоможи нам турбуватися за них,
Допоможи нам допомогти їм. Дай нам серце ніжне і чуле, яке вміло відповісти на потреби других Твоєю любов'ю і довірою, що Ти з нами дієш по сьогодні. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.